оголошується рішенням іменем України. 8 листопада 2018 року Дарницький районний суд міста Києва у складі головуючого судді Заставенка за участю секретаря судового засідання Степанишина, позивача Новикова, відповідача Доценка, представника третьої особи Бабатенка, розглянувши відкритому судовому засіданні за адресою суду в місті Києві адміністративну справу за позовом Новикова Сергія Леонідовича до лейтенанта поліції УП в місті Києві Державної патрульної поліції Доценка Миколая Леонідовича, третя особа Департамент патрульної поліції про визнання дій протиправними та скасування постанови про накладення адміністративного стягнення встановив. 21.09.18 року Новиков звернувся до Дарницького районного суду міста Києва з адміністративним позовом до лейтенанта поліції Доценка, у якому просить суд визнати дії інспектора протиправними при складанні постанови від 11.09.18 року та скасувати постанову у справі про адміністративне правопорушення від 11.09.18 року про накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу та закрите провадження по справі. Обґрунтування зазначених позовних вимог позивач вказує про те, що постановою серії НК номер 55-1299 інспектора Доценка 11.09.18 року на ньому було накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі 170 гривень за адміністративне правопорушення, передбачене частиною 6 статті 121 КУПа України. Вважає вказану постанову такою, що ухвалена незаконно та необґрунтовано та підлягає скасуванню. Позовний заяві позивач зазначає про те, що 11.09.18 він керував службовим автомобілем Renault Laguna, державний номерний знак КХ0061 на зеленому фоні, який належить полку патрульної служби поліції особливого призначення миротворець. На вулиці Здолбунівська в місті Києві він був зупинений інспектором поліції. Доценка, який підійшов до автомобіля, не представився, не пояснив причину зупинки і суть скоєного правопорушення. Попросив надати йому свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та водійські посвідчення. Вказані документи було надані інспектору, після чого він їх перефотографував та переслав невідому особу. Потім інспектор почав стверджувати, що номерні таблички не відповідають стандартам державного зразка та склав оскаржувану постанову. Позивач вважає, що ним не було вчинено ніякого адміністративного порушення, а інспектором були порушені вимоги статті 268 КУПа України, оскільки фактично розгляду справи не було, оскільки не ознайомлював з матеріалами справи, не довів вини доказом по справі, тому накладене стягнення є безпідставним. 19.10.18 року ухвалою судді Дарницького районного суду міста Києва вказану позовну заяву прийнято до розгляду. Відкрите провадження залучено до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору департамент патрульної поліції. 25.10.18 до Донецького районного суду міста Києва представником департаменту патрульної поліції подано письмове пояснення, в яких зазначено про те, що постанова про притягнення адміністративної відповідальності Новікова винесена правомірно у відповідності до вимог закону. В судовому засіданні позивач вимоги підтримав, надав пояснення, які фактично збігаються з містом позову. Додатково зазначив, що про те, що він жодного порушення не скоював, адже керував службовим автомобілем, на якому в місті передбачено для встановлення державного номерного знаку була встановлена номерна табличка КХ0061 на зеленому фоні, який зазначений в свідоцтві про реєстрацію номерної таблички на службовий автомобіль. Даний номерний знак, державний номерний знак КГК-175 на вказаний автомобіль знаходився у багажнику автомобіля. Вважаю використання номерної таблички КХ-0061 на зеленому фоні правомірним, оскільки вона належить службовому автомобілю ППСПУП «Миротворець ГУНП» Київській області, в якому він є волонтером. Стверджував, що хоча номер був закритий рамкою з органічного складу, але вона не перешкоджала чітко визначити символи номерного знаку з відстані 20 метрів. Також посилався на протиправність застосування відповідачем системи відеоконтролю рубіж, яка була встановлена в службовому автомобілі. В судовому засіданні відповідач заперечував проти задоволення позову суду. Пояснив, що причиною зупинки автомобіля «Лагуна» під керуванням Новікова стало те, що номерний знак був закритий іншим предметом та номерний знак не відповідав вимогам стандарту. Під час спілкування з водієм інспектором було висунуто вимогу про пред'явлення документів, визначених пунктом 1.2.1 правил дорожнього руху. Однак, всупереч вимогам пункту 2.4 правил дорожнього руху, водій не пред'явив інспектору реєстраційні документи на транспортний засіб. Натомість пред'явив свідоцтво про реєстрацію службового транспортного засобу не встановленого зразка. Згодом позивач пред'явив реєстраційний документ на транспортний засіб серії номер 684697 на автомобілі Renault Laguna, номерний
знак ГК-175 Республіки Литва, а також сам номерний знак, який знаходиться в багажнику автомобіля «Рідон Лагуна». При винесенні постанови ним не були дотримані вимоги 258, 253 ГУПАК України. Представник третьої особи в своєму засіданні присилав задоволені позови відмови. Вислухавши учасників процесу, розглянувши подані документи, матеріали, всебічно повно з'ясувавши всі фактичні обставини справи, на які ґрунтуються позов, об'єктивно оцінивши докази, які мають значення для розгляду справи і вирішення спору по суті. Суд приходить до наступних висновків, що даний позов не підлягає задоволенню з наступних підстав. З матеріалів справи вбачається, та учасниками справи не заперечується, що 11.09.18 року інспектором патрульної поліції УПП у місті Києві лейтенанта поліції Даценка було винесено постанову у справі про адміністративне правопорушення серії МК-5512-99, якою позивача притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 6 статті 121 КУПАП та накладено на нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі 170 гривень. Згідно даної постанови, правопорушення полягало в тому, що 11.09.18 року 18.50 хвилин в місті Києві по вулиці Залбунівській 10 перехрестя з проспектом Григоренка водій Новіков керував транспортним засобом, який має державний номер знаки, що належить цьому транспортному засобу, та закритий іншими предметами, що не дає чітко визначити символ номерного знака на відстані 20 метрів. При цьому судом встановлено, що Новіков, ознайомившись постановою про накладення адміністративного стягнення, підписав її без заперечень та пояснення, однак згодом подав до суду позовну заяву та оскаржувавши зазначену постанову, не погоджуючись з рішенням відповідача. Відповідно до свідоцтв полку патрульної служби поліції, особливо призначений миротворець без номеру про реєстрацію номерної таблички на службовий автомобіль К0061, право керування транспортним засобом має особу при наявності посвідчення співробітника ПП СПУП «Миротворець» ГУВНП в Київській області, волонтери та довідки на транспортний засіб. Даний транспортний засіб має право пересуватися всієї території України та зони АТО. Свідоцтво підписано заступником командира полку. Дата реєстрації 15.02.18 року. Згідно свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу серії номер 6846-97 Республіки Литва на автомобілі «Рідон Лагуна» виданий номерний знак КГК-175. Те, що Новіков є волонтером, підтверджується свідоцтво номер 9 ГУНП в Київській області, ПСПОП, миротворець виданий 9.01.18 року. Згідно з частиною 5 статті 14 Закону України про дорожній рух, учасники дорожнього руху зобов'язані знати і нехідно дотриматися вимог цього закону, правил дорожнього руху та інших нормативних актів з питань безпеки дорожнього руху. Порядок державного руху на території України відповідно до даного закону встановлює правила дорожнього руху, затверджені постановою Кабінету міністрів 10.10.2001 року № 1306. Відповідно до пункту 1.3 правил дорожнього ПДР, учасники дорожнього руху зобов'язані знати та неухильно виконувати вимоги цих правил, також бути взаємно ввічними. Відповідно до пункту 3.2 правил дорожнього руху України на механічних транспортних засобах, за винятком трамваїв, тролейбусів і причепах, у передбачених для цього містах, встановлюються номерні знаки відповідного зразка. Забороняється змінювати розмір, форму, позначення, кольори, розміщення номерних знаків, наносити на них додаткові позначення або закривати їх. Вони повинні бути чистими і достатньо освітленими. В пункті 2.9 ПДР України зазначено, що водієві забороняється керувати транспортним засобом не зареєстрованому уповноваженому органі МВС або таким, що не пройшов відомчу реєстрацію в разі, якщо законом встановлена обов'язковість її проведення, а також без номерного знака або з номерним знаком, що не належить цьому засобу, не відповідає вимогам стандарту. Частина 6 статті 121 КУПАП встановлена, що керування водієм транспортним засобом не зареєстрованим або не перереєстрованим встановленим порядку без номерного знаку або з номерним знаком, що не належить цьому транспортному засобу, чи не відповідає вимогам стандарту, або з номерним знаком закріпленим, встановленим для цього місця, закритим іншими предметами чи забрудненим, що не дозволяє чітко визначити символи номерного знака з відстані 20 метрів перевернутим чи неосвітленим, тягне за собою накладення штрафу в розмірі 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Аналіз наведених норм права дозволяє дійти висновку, що законодавством взагалі забороняється закривати номерні знаки іншими предметами. При цьому приписи щодо чіткого визначення символів номерного знаку з відстані 20 метрів стосуються лише визначення ступеня його забрудненості,
а приписи щодо перешкодження чи ускладнення ідентифікації номерного знаку стосуються нанесення покриття або застосування матеріалів. Таким чином, адміністративні відповідальності підлягають водії за керування транспортним засобом із номерним знаком закритим іншим предметом. Додатково суд вважає за потрібне зазначити, що закриття органічним склом номерного знаку апріорі перешкоджає чи ускладнює його ідентифікацію, оскільки цей матеріал містить певну пропускну здатність скла. Більш того, державними стандартами ДСТУ 4278-2012 знаків номерних транспортних засобів не передбачене закріплення номерного знаку у будь-якій скляні та пластмасових коробки, що заважають зчитувати символи на знаку і закривають світлоповертальну плівку знаку, нанесення якого обов'язково для номерного знаку транспортного позивача згідно з пунктом 3.12. Зразки номерних знаків встановлені ДСТУ 4278-2006, дорожні транспортні знаки, номерні транспортні засоби, загальні вимоги, правила застосування, які затверджені наказом Держспоживстандарту України від 4 липня 2006 року номер 191. Пунктом 2.1 ДСТУ 4278-2006 передбачено, що знаки за призначеністю поділена на 11 типів, серед яких є знаки для транспортних засобів органів та підрозділів системи Міністерства внутрішніх справ, а додатково вказані зразки відповідних знаків. Відповідно до ДСТУ 4278-2006 жодної знаки на зеленому фоні не передбачено. З огляду на пояснення позивача, який визнав використання номерної таблички КХ 0061 на зеленому фоні, яка до того ж була закрита іншим предметом, приймаючи до уваги те, що дотримання правил дорожнього руху є невід'ємною частиною організації процесу дорожнього руху з метою створення безпеки для інших учасників дорожнього руху, уникнення дорожньо-транспортних пригод та їх наслідків. Суд приходить до переконання, що діях Новіков наявний склад адміністративного правопорушення, передбачено частиною 6 статті 121 КУпАП України. Суд не приймає доводи позивача про відсутність його в діях складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 6 статті 121 КУпАП, оскільки ці доводи спростовуються його ж поясненням. Крім цього, позивач, підписуючи постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, не зазначив жодних зауважень до неї. Стосовно доводів позивача про порушення відповідачем його прав, передбачених статті 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення, чи можливість надати письмове пояснення, скористатися правовою допомогою, а також порядку розгляду адміністративної справи, суд зазначає наступне. Згідно з частиною 1 статті 40 Закону України про національну поліцію, поліція для забезпечення публічної безпеки і порядку може закріплювати на формі на модулі службових транспортних засобів, монтувати, розміщувати по зовнішньому периметру доріг і будівель автоматичну фото- і відеозйомку, а також користуватися інформацією, отриманою з автоматичного фото- і відеотехніки, що знаходиться в чужому володінні з метою попередження, виявлення або фіксування правопорушення охорони громадської безпеки та власності, забезпечення безпеки осіб, забезпечення документ приймання правил дорожнього руху. Поліцейські в своїй діяльності керуються інструкцією з оформлення поліцейським матеріалом про адміністративне правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані не в автоматичному режимі. Ну, там два розділу, два інструкції передбачено, що особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право надавати пояснення зауваження щодо змісту протоколу, а також викласти мотиви своєї відмови від його підписання, які долучаються до протоколу. На підставі пункту 9.10 інструкції розгляд справи розпочинається з представлення поліцейського, який розглядає справу поліцейський, що розглядає справу оголошує, яка справа підлягає розгляду, хто притягається до адміністративної відповідальності, роз'яснює особам, які беруть участь. Частину розгляду справи їх права і обов'язки. Після цього оголошується протокол про адміністративне порушення, якщо складання протоколу передбачено КУпАП, заслуховуються особи, які беруть участь у розгляді справи, досліджуються, докази вирішуються клопотання. Поліцейський оцінює докази зі своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтуються на всебічному, повному, об'єктивному дослідженні всіх обставин справи, їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю. На підставі статті 222 КУпАП органи Національної поліції розглядають справи про таке адміністративне правопорушення, про порушення громадського порядку, правил дорожнього руху, право, що забезпечує безпеку руху транспортного засобу, зокрема, частина 6 статті 121. Від імені органів Національної поліції розглядати справи про адміністративне правопорушення і накладати адміністративне стягнення мають право працівники органів і підрозділів Національної поліції, які мають спеціальне звання відповідно до покладених на ньому обов'язків.
Уповноваженими працівниками підрозділу Національної поліції штраф може ставитися на місці вчинення адміністративного правопорушення, незалежно від розміру, виключно за допомогою безготівкових платіжних пристроїв. Відповідно до частини 2 статті 258 КУПА протокол не складається у разі вчинення адміністративних правопорушень, розгляд яких віднесено до компетенції Національної поліції та адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксованих в автоматичному рішенні. У випадках, передбачених частиною 1 і 2 цієї статті, уповноваженими органами на місці вчинення правопорушення вносяться постанову у справі про адміністративне правопорушення відповідно до вимог статті 273 цього кодексу. Якщо під час складання постанови у справі про адміністративне порушення особа оспорить допущене порушення адміністративне стягнення, що на неї накладається, то уповноважена посадова особа зобов'язана скласти протокол про адміністративне правопорушення відповідно до вимог статті 256 цього кодексу, крім випадків притягнення особи до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 185.3 кодексу, та правопорушення у сфері забезпечення дорожнього руху, в тому числі зафіксованих в автоматичному рішенні. Цей протокол є додатком до постанови у справі про адміністративне правопорушення. Постанова у справі про адміністративне правопорушення складається в двох екземплярах, один яких вручається особі, яка притягається до адміністративної відповідальності. Згідно з частиною 1 статті 276 КУПА, справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення. Справа про адміністративне правопорушення передбачені, зокрема, статті 121-126, коли правопорушення вчинено водієм, можуть також розглядатися за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання правопорушників. Оскільки законом передбачена можливість розгляду правопорушення за частиною 6 статті 121 КУПА безпосередньо на місці його вчинення, тому відповідач правомірно прийняв спільну постанову відносно позивача безпосередньо на місці вчинення правопорушення. На підставі статті 283 КУПА постанова повинна містити найменування органу посадової особи, який виніс постанову, дату розгляду справи, відомості про особу, щодо якої розглядається справа, опис обставин, установлених при розгляді справи, зазначено нормативного акта, який передбачає відповідальність за дане адміністративне правопорушення, прийняти по справі рішення. У справі про адміністративне правопорушення наноситься одна з таких постанов про накладення адміністративного стягнення, про застосування заходів впливу, передбачених статтею 24.1 КУПА, про закриття справи. Постанова про накладення адміністративного стягнення у справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксована не в автоматичному режимі, складається у письмовій формі або за наявності технічної можливості в електронній формі у вигляді стрічки, яка роздруковується за допомогою спеціальних технічних пристроїв, зазначення відомості, що відповідають пунктам постанови про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксована не в автоматичному режимі, наведена у додатку 5 до цієї інструкції. Згідно статті 285 КУПА, у випадках, передбачених статтею 258 КУПА, копія постанови про адміністративне правопорушення вручається особі на місце вчинення правопорушення. Як вбачається з постанови, вона відповідає лише зазначеним приписам. В ній зазначена посадова особа, яка прийняла постанову, дату розгляду справи, місце скоєння правопорушення, відомості про особу, що скоїла правопорушення. Опис обставин, встановлених при розгляді справи, значення нормативного акта, зазначення нормативного акта, який передбачає відповідальність за дане адміністративне правопорушення, прийняте по справі рішення. Щодо твердження позивача про те, що під час подання постанови про притягнення до адміністративної відповідальності були порушені його права, суд вважає їх такими, що не підтверджені матеріалом справи, оскільки підписуючи постанову про накладення адміністративного стягнення, не зазначив жодних зауважень, що спростовує вищесказану позицію позивача про порушення статті 268 КУПА. На підставі викладеного суд приходить до переконання, що відповідач обґрунтовано та законно прийняв рішення про притягнення позивача до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного порушення, передбаченого частиною 6 статті 121 КУПА. Керуючись статтями 2, 5, 9, 20, 70, 80, 190, 194, 205, 209, 211, 241, 243, 246, 250, 255, 268, 271, 256 Кодексу України адміністративного судочинства, Кодексу адміністративного судочинства України суд вирішив позивну заяву Новикова Сергія Леонідовича до лейтенанта поліції управління поліції в місті Києві, департаменту патрульної поліції, Доценка Миколи Леонідовича, третій особи департамент патрульної поліції про скасування постанови про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення
У сфері забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксовано на автоматичному режимі серії НК 5599 від 11.09.18 року залишити без задоволення. Постанову про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення дорожнього руху зафіксовано на автоматичному режимі серії НК 5599 від 11.09.18 року залишити без змін. Рішення може бути оскаржене до апеляційної інстанції через суд першої інстанції шляхом подання апеляційної скарги протягом 10 днів з дня його проголошення. Рішення набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Якщо таку скаргу не було подано, а у разі подання апеляційної скарги після розгляду справи апеляційним судом. Суддя підпис, повний текст рішення виготовлений 8.11.2018 року.